Що для тебе значить ця перемога? Ну, як сказати, це є одна вновна сходинка, це є чемпіонат Франції, це є теж немаленька перемога. Ну, а якщо в загальному так глобально подивитися, це очередна перемога. Ну, якщо чесно говорити, то чемпіонат України на порядок вищий рівень. Як сталося, що тоді береш участь в чемпіонаті Франції, а не України? Ну, бо на даний момент я тут живу і працюю, і не маю змоги вже виступати на чемпіонаті України, і займатися спортом хочеться, і виступати на чемпіонаті Франції. Значит, это ручка специально для армрестлинга. Ну, это мой отец сделал. Тренирует кисть и пальцы. Как лямки тянут, вот открывает пальцы. Напряжение идет на пальцы. Поэтому и загружаем пальцы и кисть. Вот такая специальная ручка для армрестлинга. Ну, на чемпионате Франции вообще все ахнули, потому что там никто, как бы так сказать, Франции армрестлинг не так развит. И вообще не то, что начинающий, еще ниже. Поэтому для них какой-то такой профессионал, который знает хорошо бороться, и для них это как бы, ой, вот пришел какой-то спортсмен, какой-то настоящий пришел. Поэтому они спрашивают, как тренироваться, что принять, как это ты тренируешься, какие движения делаешь. Алекс! Хочется ехать дальше на чемпионат Европы, чемпионат света, но на данный момент не маю змоги. Та як їхати, щоб на чемпіонат Європи, треба представляти певну країну. Або Україну, або Францію. Від збірної Франції на даний момент, як то сказати, не було цікавої пропозиції, щоб виступати за збірну Франції. Якщо буде якась цікава пропозиція, чому б і ні? Та як на даний момент я не можу виступати за Україну, бо я безпосередньо не участвував на чемпіонаті України.